Добрий день. Зараз проведу кулуарах Верховної Ради, де українські законодавці ухвалили низку важливих законопроєктів. Зокрема, щойно ухвалили про утилізаційний збір. Нагадаю, що з самого ранку біля будівлі Верховної Ради стояли люди, які приїхали з Чернівецької, Хмельницької областей, які вимагали скасувати утилізаційний збір, що дозволило здешевити імпортні автомобілі, зокрема, а також дозволило переробляти їх значно дешевше. Можна подивитися зараз, що відбувається біля вікон Верховної Ради. Отже, розблокували, ми бачимо, що розблокували вулицю Грушевського, яка була заблокована людьми, які вимагали ухвалення саме закону про утилізаційний збір. Але водночас ще продовжують стояти люди, які вимагають ухвалити, вимагають негайну люстрацію. Але для них є вже хороша новина. Власне, хороша новина полягає в тому, що теж щойно українські депутати, ось дивіться, як власне радіють, щойно ухвалили закон про відновлення довіри до судової системи України. І мова йде якраз про те, щоб звільнити усіх голів і заступників голів з усіх судів України, а також дозволити переобрати усіх членів Вищої ради юстиції, які контролюють та приймають на роботу суддів першої інстанції. Також власне цей закон, власне процедура, яка відбувалася, закон під час голосування про відновлення довіри до судової системи України проголосував лише за четвертим разом. Попередні три рази не набрало достатньої кількості голосів, нагадаю, 226. І лише з четвертої спроби спікер парламенту Олександр Турчинов ставив на голосування. З четвертої спроби, власне, одна з яких навіть була сигнальна, вдалося ухвалити. Цей законопроект набрав 234 голоси. Також буквально на початку засідання, вечірнього засідання Верховної Ради, спікер парламенту Олександр Турчинов оголосив про вихід з партії регіонів, низку депутатів, 13 депутатів з фракції регіонів вийшли. Серед них такі відомі народні депутати, як Сергій Тігіпко, Ірина Горіна та інші народні депутати. Зараз також депутати ухвалили перенести на один місяць звіт комісії щодо змін до Конституції України. Нагадаю, що буквально цього тижня депутати мали б звітувати вже про те, що вони, якого компромісу досягли, щоб проголосувати за зміни до Конституції. Але оскільки поправок до Конституції надійшло багато, і депутати, і ті, хто в комісії вимагає часу, то перенесли звіт комісії на один місяць. Отже, поки що це всі новини. Дякую і до зв'язку.